У Житомирі у зв'язку з карантином з 19 березня зупинили роботу 6 ринків. Проте торговельні майданчики під заборону не потрапили і продовжують працювати за умови дотримання санітарних норм. Якщо ми говоримо про ряд таких невеликих торгівельних зон, такі як там на Крошні чи на Довженка, інші, вони не мають статус ринків. Це є торгівельні комплекси, тимчасові торгівельні комплекси іноді, які не підпадають під заборонні дії, але їх діяльність може здійснюватись з дотриманням санітарно-епідемічних правил. Мова йде про засоби дезінфекції, про засоби індивідуального захисту, про нескупчення людей в торгівельних зонах. І ця відповідальність лягає якраз на власників даних торгівельних комплексів. Напередодні Великодня торговельні майданчики у мікрорайонах Польова та Крошня переповнені покупцями. Продавці магазинів працюють у масках, деякі в рукавичках. Проте дистанції ніхто не дотримується. За словами директора департаменту економічного розвитку, контролювати роботу торговельних майданчиків мають мобільні групи оперативного штабу міської ради. Також він зауважує, що обмежувати роботу торговельних майданчиків наразі не планують.